вчитись писати, читати. Де вчаться ці діти, щоб бути розумними, навчатися і розвивати голову. Найбільша радість, тому що приходять всі на роботу, відпочивши, хочуть працювати, все, як кажуть, сприяє тому, щоб розпочати гарно новий навчальний рік, побачити нових учнів, які прийдуть в школу. Цього року ми маємо 150 нових учнів, першокласників, тому що ми маємо 5 перших класів. Бачите, ми сьогодні проводимо лінійку незвичайно. Це нам підсказав минулий навчальний рік, коли ми закінчили, був останній дзвінок, і в інтернеті були побажання, були заперечення, була критика. Одна із сімей, які приїхали із Сходу, підказали, наштовхнули нас на ідею, що щось потрібно змінити. У нас працює 5 станцій, тому що є 5 класів, і кожен клас пройде кожну станцію, зокрема. На одній вони будуть вгадувати героїв казкових, на іншій заспівають пісню, на третій зроблять певні фізичні вправи, на четвертій пограють певну гру, на п'ятій затанцюють. Всі діти будуть мати можливість проявити себе в тих вміннях, які у них є. Дітки отримують частинки пазлу, і в кінці, склавши пазл, вони, я вам по секрету скажу, отримують ключ до країни знань. Готові наші першокласники стати справжніми учнями!